Доброславі традиційно 19 грудня пройде фестиваль «Доброславські Миколаї». Організатори вже звикли дивувати гостей святкування не лише масовою ходою Миколаїв, а й різноманітними рекордами та цікавинками. Не виняток і цей рік. Вже вчетверте доводиться вигадувати щось нове. Та й це не випадково. Фестиваль настільки популярний, що вже має славу далеко за межами Лиманського району. Цього року він буде ще цікавіший, ще змістовніший, ще яскравіший, ніж був минулого року. Ну, перш за все, я хочу сказати, що збільшиться в нас і кількість Миколаїв самих, тому що доєдналися до нас інші громади, які цього року активно беруть участь у підготовці до свята, приїжджають на засідання оргкомітетів, шиють костюми і працюють спільно з нами, готують концертну програму велику, тому буде їх значно більше. У святковій ході візьмуть участь інші герої, крім святих Миколаїв. Звичайно, який же фестиваль без рекордів? Традиційно тут готують ялинку. І якщо у минулому році була з дисків, то цьогоріч морська тематика. Мушлива ялинка повинна здивувати всіх, ділиться Людмила Прокопечко. Але всіх секретів не розкриває, лише деякі деталі. Ми плануємо два рекорди в цьому році. Один уже він трохи якби відомий, тому що ми кажемо, що кожного року нова креативна ялинка. Ялинку ми вже зробили, вона дуже цікава, дуже красива буде. І знову ж таки це буде одна із родзинок нашого фестивалю. Як завжди, величезна кількість подарунків для дітей від Святого Миколая. В цей же день ми відкриємо нашу резиденцію. Вона цього року збільшилася вдвічі, вдвоє, стала набагато більшою, тому що дітей, бажаючих прийти, багато, а наша резиденція поміщала не дуже багато. Звичайно, не обійдеться і без святкового ярмарку. Так, на фестивалі будуть працювати фудкорти зі смачними наїдками, чаєм та глінтвейном. Майстри презентують своє уміння у вигляді виробів хендмейд. А на згадку про доброславських Миколаїв можна буде зробити чудове новорічне фото біля однієї з чотирьох фотозон, або ж біля всіх. Ближче до вечора обов'язкова концертна програма. Варто зазначити, що наразі ведуться перемовини стосовно додаткових рейсів маршрутних таксі з Одеси на доброславських Миколаїв. Маємо прохання від мешканців міста Одеси зробити додаткові рейси автобусні, щоб люди змогли приїхати на фестиваль. Ми зараз це питання якраз вирішуємо. Я думаю, що найближчим часом ми повідомимо, скільки буде додаткових рейсів і як люди з міста Одеси, можливо, з міста Южного, зможуть приїхати до нас на фестиваль. Фестиваль «Доброславські Миколаї» стартує 19 грудня о 15-й годині, а вже після фесту у селищній раді почнуть готуватися до Нового року та Різдва.